Захворювання коронавірусом в Канаді поволі спадає, і в Онтаріо діти поволі повертаються до школи. В перший день науки до рідної школи УНО Торонто Захід завітав генеральний консул України в Торонті Олександр Шевченко і застав учнів школи в підготовці до 150-ї річниці дня народження Лесі Українки. В ці дні ми всі відзначаємо ювілей Лесі Українки, нашої видатної поетеси. І я знаю, що ви також готуєтеся до цього. Ну і мені це дуже, дуже приємно. І в Україні готуються відзначати цей ювілей. І в усіх інших країнах, де є українські громади. Ну, це той зв'язок, який існує між нами. Це той культурний код, який є в наших душах, в наших серцях. До 150-річчя відомої української письменниці Лесі Українки дітки рідної школи УНО підготували віршики для вас. Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають, вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Ось поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, у замкнуті дивись вікна, ніде погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти, десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Діти, любі діти, літо знов прилине, прийде мило годинонька, як зима та сине. І заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вклеє. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалася. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялася. А тепер, коли для мене жартом зим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадні зброю сміху, я боюся піддаватись. І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Сьогодні, після вимушеної карантинної перерви, ми повернулися до стін рідної школи філії УНО Торонто Захід з дотриманням усіх правил і вимог. Сьогодні особливий день, адже мені здається, що вся світова діаспора святкує і відзначає 150-ліття від дня народження відомої української письменниці Лесі Українки. Так і наша школа сьогодні вшановувала пам'ять про видатну поетесу, письменницю. Діти читали поезії, декламували вірші. Під час візиту від голови шкільного комітету Василя Салючка ми дізналися про нову стипендію для школярів від школи УНО Торонто Захід. Ми якраз докінчуємо деталі, але скоро будемо проголошувати, що рідна школа УНО Західнього Торонто має на увазі подарувати стипендію імені Ірини Кравець, довголітньої директорки нашої школи. І ця стипендія буде видана випускником або матурантом 11 класи. Хочемо пошанувати пані Ірину, котра довголітно тут працювала з навчання цих дітей. І я маю надію, що випускники будуть змагатися за цю стипендію. Причина стипендії є не тільки знання української мови, але також заняття в українській громаді в Торонто і в Канаді. У вас сьогодні подвійно особливий день, тому що попри те, що ми святкуємо 150-ліття з дня народження Лесі Українки, до школи ще завітав поважний гість. Так, це було дуже несподівано, і ми пишаємося сьогоднішнім знайомством із генеральним консулом України в Торонто паном Олександром Шевченком, який мав нагоду відвідати заняття, побачити дітей, почути, як крізь покоління продовжують в Канаді діти навчатися українській мові. Це мій перший візит до цієї школи.
з часу мого прибуття до Торонто. Як я вже казав, я прибув наприкінці лютого минулого року, і потім, коли розразилася ця пандемія, звичайно, вона значно обмежила наші можливості до контактів, до спілкування. І цей перший візит, по-перше, мене вразило те, що, як мені сказали, це всі діти, які народилися тут, в Канаді, але завдяки батькам, завдяки українській громаді підтримується любов і інтерес до української культури, до української історії і до українських традицій. Традиції, які підтримуються в тому числі саме і в такий спосіб, завдяки роботі цієї школи. Я дуже-дуже вдячний і дуже вражений цьому.